Що відбувається тут? Тут відбувається зустріч лотів, які приймають участь в другому аукціоні «Купи зустріч, допоможи Україні». А що з ним робити? Наклеїти на себе, щоб тебе... А площа ринок спати не лягає, історії збирає і розповідає. Та є Львів, мій колега, про нього різне кажуть. Приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів, старенький, мудрий, сивий дядько. Передаємо привіт, торгуйтеся. Чим вона цікава? Вона зібралася дуже багато людей всі різні, з різних сфер, і я про так бачу. За вас спілкування всім цікаво. Дійсно можна знайти нових друзів і одночасно зробити нову справу. Цікава, цікава, проходять свій тест реально. Допомогу армії, допомогу спасіння, саме головне життя. Тому що всі політики, все це не варте. Любі, як коли сказали, що ні одна війна в світі не варта цієї дитини, так само я вважаю, що ні одна політична ідея не варта тих, хто продає кров'ю. Саме там, мене, наприклад, як медика, я вважаю, що ми повинні спасти життя людей, і ми не покидаємо це. Для того ми можемо зробити те, що зараз. Знайомствами новими. І можливостями ще більше знайомств. І можливості паралельно з тим, коли знайомишся з цікавими людьми, що можна створити, вчати наших стан, власне, до чого туди цікавити. Тим, що розумієш, признати ще лотів, що повинно з них знаєш, що я хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати і я кого любити. І я сильно ціную те, що люблю.